Дерев'яні будиночки, яскраві вогні гірлянд та нескінченні ряди новорічних іграшок, ялинкових прикрас та сувенірів. Різдвяні ярмарки, традиційні для країн Західної Європи, вже давно перетнули український кордон, ставши і в нас незмінним атрибутом святкової атмосфери. I'll never forget the moment we kissed the night of the hayride. На різдвяному ярмарку в центрі Хмельницького подарунки на будь-який смак та гаманець. Новорічні прикраси та сувеніри від кількох гривень до кількох сотень у національній валюті. Найдешевші в нас гірлянди йдуть на 6 метрів на 100 лампочок. Вони йдуть 65 гривень, хорошої якості всі. І в нас є самі дорожчі гірлянди, це такі. Вони йдуть на 500 лампочок, 285 гривень. Мені подобаються найбільше новорічні іграшки. Маски такі страшні. Продавці святкового краму запевняють, найбільшу увагу покупців привертають новорічні прикраси саме ручної роботи та з природних матеріалів. Цікаво купувати речі, які зроблені власноруч. Я от віночки роблю. Це теж все вручну. Це жіночка теж сніговичків, сама шапочки зв'язала. Пані Леся пропонує купити вироби, які власноруч змайстрували волонтери. Каже, усі кошти, які вдасться вторгувати за ці прикраси, спрямують на благодійність. Це волонтери робили іграшки своїми руками вручну. От такий декупаж, ну, за власні кошти. І людина, яка купує іграшку, вона гроші вложить у скриньку. Ми будемо вітати дітей в Деражні. Для них буде все вистава, для них це буде все. Тому ми от збираємо, щоб можна було достойно привітати цукерки, іграшки. Шукають подоляни і подарунки із символом прийдешнього року. За східним календарем покровителькою 2016-го стане червона вогняна мавпа, яка змінить дерев'яну козу. Ті клієнти, які купували в минулому році козочок і овечок, цього року приходять і кажуть, нам потрібна мавпа. І саме червона, тому що наступний рік червоної вогняної мавпи. Хоча зараз лише середина грудня, люди вже заздалегідь приходять і цікавляться сувенірами. Ще також хмельничани дуже люблять листівочки. Вони, ну, як популярно все-таки вітати листівками, писати якісь побажання. Є ручної роботи і можуть бути і друковані. Та все ж не на камеру продавці зізнаються. Економічна криза в країні дається в знаки. Бо здебільшого люди шукають щось недороге. Надія Куриляк, Максим Захарченко для інформаційного випуску.